Як часто ми з вами думаємо про майбутнє? А наскільки часто як про проєкт? Тобто не про те, що настане, а про те, що потрібно окреслити і збудувати. 26 червня, виступаючи у парламенті з нагоди 27-ї річниці прийняття Конституції України, президент окреслив пропозицію української доктрини. Він озвучив головні орієнтири, що стосувалися різних сфер життя держави і суспільства, і запропонував їх до загальнонаціонального обговорення. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв, і сьогодні ми пристаємо на пропозицію глави держави і спробуємо обговорити деякі аспекти державної культурної політики. Ну, а говоритимемо про них, звісно, з Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики України. Доброго вечора, пане міністре. Доброго вечора. Дякую за ваш час. Да, вперше, до речі, в українській студії за час війни. Ну, приємно. Пане міністре, перша теза, яку ми обрали, а їх приблизно три, які на наш редакційної групи, на нашу думку, стосуються безпосередньо культури і культурної сфери. Перша теза, і вона звучить по-новому для українців, це культура героїв. Що таке культура героїв? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що виступ президента був свого роду історичним, тому що це був своєрідний тізер тієї доктрини, яка зараз пишеться і буде виноситися на обговорення. Одним з головних акцентів було в тому числі питання про культуру. Зазвичай ми говоримо про культуру там десь на останніх рядках, але той факт, що хоча б один факт, президент сказав, що на культуру має виділятися 1% ВВП, вже багато чого вартує, тому що розуміння того, чим є для нас культура під час війни, прийшло, так мовити, на жаль, зараз. Тому під час що, війни, в тому числі, за ідентичність. Да. Тому що це не просто війна за ідентичність, це війна за те, що нас об'єднує, за те, що заради чого, що ми передаємо з минулого в майбутнє. Стосовно культури героїв, це широкий спектр, який в тому числі говорить і про те, яким чином ми можемо вшановувати героїв, тому що всі ці пострадянські церемоніали чи так мовити, традиції. Ленін, танк, невідомий солдат, да, вічний вогонь. Да. Вони мають бути переосмислені. І коли ми говоримо зараз про пантеон героїв чи меморіал героям російсько-української війни і консультуємося з нашими західними колегами, вони нас завжди починають з фрази «не повторюйте радянських пам'ятників». Тому це перший аспект. Другий аспект – це так само заснування музеїв, присвячених російсько-українській війні, і в тому числі пам'ятних місць в регіонах. Це також переосмислення, яке дозволить нам по-новому поглянути на те, як ми шануємо героїв. Це, безперечно, ветеранська політика, це і залученість ветеранів в роботу і в креативних індустріях, і в культурі, і ментальне здоров'я. Так само, як і наше усвідомлення того, чим є для нас сучасні герої. Не герої, при всій повазі, Другої світової війни, попередніх воєн, а ті, які живуть і, на жаль, помирають зараз в ці дні. Ще одне поняття, чи новий якийсь об'єкт, новий, принаймні, термін, як на мене, який прозвучав, це пантеон героїв. Це в переносному сенсі чи в прямому? Тобто це щось віртуальне чи абсолютно реальний об'єкт? Ну, на кшталт, наприклад, французького пантеону в Парижі. Це реальний об'єкт, який має бути створений. І одне завдання, яке став президент, це так само перенесення праху тих наших видатних постатей, починаючи від Ярослава Мудрого, Мазепи, завершуючи героями визвольних воєн 19-20 століття в Україну. Ми приблизно розуміємо навіть місце для цього пантеону героїв. Хотів одразу б сказати, це не місце поховання. Це місце вшанування героїв України, історичних постатей. Угу. Тобто це означає, що щойно ви казали про те, що герої – це ті, хто отут зараз там живе, бореться, не дай Бог, вмирає. А у мене було питання заздалегідь, тому що це логічно, якщо згадати пантеон французький. Це означає, що герої – це лише наші воїни, які зараз воюють і захищають нас, і не лише нас.
але і видатні постаті, ну, наприклад, Шевченко має бути в пантеоні героїв, Франко, Леся Україна. Ті, хто знаходяться на території України, у нас є Тарасова гора, у нас є заповідник, вони мають залишатися на своєму місці. Мова йде про тих, хто зараз не знаходиться історичних постатей, і мова йде про сучасних героїв також. І, до речі, міжвідомча комісія з повернення праху видатних українців, так, вона була заснована ще 17-го року, здається, за пана Нищука. А яка її доля зараз? Вона працює, вона існує? У нас робота і до війни, і під час війни продовжувалася разом з нашими фахівцями з заповідників, для того, щоб ми могли повернути прахи тих чи інших людей на територію України. Це непростий процес, з огляду, наприклад, лише, якщо говорити про останки Ярослава Мудрого, там ціла детективна історія пов'язана з тим, де вони знаходяться, необхідністю проведення експертизи, щоб остаточно встановити, що це ці самі останки. Так само, як і дозволи стосовно ексгумації і перепоховань. Це процес, він не відбудеться завтра, але він точно відбудеться. Окрім суто матеріальних, от ви сказали, пантеон – це об'єкт. Окрім суто матеріальних форм, які нематеріальні форми в рамках скрізь в призмі цієї політики героїв, ми маємо розробити нові традиції, можливо, ну, знаєте, як День пам'яті в Ізраїлі чи там Memorial Day у Сполучених Штатах, щось таке, щось подібне, якісь нові, ну, я не хочу сказати обряди, але якісь нові способи мислення. Це називається церемоніал. Так, церемонія, так, звісно, церемонія. Крім традицій нових і нового розуміння, власне, характеру вшанування героїв, це виробництво контенту. Це кіно, це книжки, це театральні постановки, це музичні твори, це можливість пропагувати нас як націю героїв в світі. І створення такого контенту – окремий пласт, на який ми звертаємо увагу. І зараз вже відбуваються процеси і створення нових серіалів, документальних фільмів. Є нові виставки, нові експозиції, присвячені російсько-українській війні. І вони точно виглядають інакше. Тому що розуміння того, що ми не можемо повторювати всіх традицій радянських, існує. І перші приклади такого роду експозицій вже також є, в тому числі воно подорожує світом. Ми побачимо аналог HBO «Брати у зброї» про Україну. Ми побачимо аналог HBO «Гра престолів» про Київську Русь? Ну, по-перше, такі твори вже були, але очевидно, що їх недостатньо. Саме тому, коли президент говорить про необхідність залучення коштів, це так само залучення коштів не тільки від держави, але й від приватних осіб, я маю на увазі, від приватних компаній. Тому що до війни був певний, так мовити, застереження стосовно того, яким же чином залучати приватні кошти, наприклад, збереження української спадщини. Але це європейська традиція. А замки можуть відбудовуватися не тільки коштом держави, і мають відбудовуватися не тільки коштом держави. Залучення приватних інвестицій, створення музейних колекцій так само має бути легалізовано. І багато інших речей, коли держава буде співпрацювати з приватними інвесторами в межах або державно-приватного партнерства, або інших форм співпраці. Тому що без приватних інтересів ми того характеру інвестицій, які потрібні в культуру, в сферу збереження спадщини тільки, не отримуємо. Ну, але ще одна форма співпраці з приватними інвесторами, і на Заході вона точно є. Британія, наприклад, це використовує. Це схема концесії, коли інвесторові передають у власність, бодай на якийсь час, об'єкт. Ну, державно-приватне партнерство має кілька форм. Це або спільна діяльність, або режим концесій, або державно-приватні, так мовити, інші форми залучення цих інвестицій. Так, безперечно, цього не виключають. Це потрібно робити, так само, як і створювати майданчики, інфраструктуру, власне, для того, щоб культура жила. Мова йде не стільки про перебудову радянських клубів чи бібліотек, скільки як про створення сучасних громадських просторів, мультифункціональних, де могли б люди і залучатися до споживання культури, і, що головне, самі творити. І такі громадські простори зазвичай потребують лише невеличких дотацій або з місцевих бюджетів, або центральних. Вони, ми знаємо за прикладами ще до війни, виходили на самоокупність, що важливо. А я правильно розумію, що саме дещо з того, що ви сказали, мав на увазі президент, коли казав про новий підхід до розвитку територій?
А нам потрібно... Які, до речі, території мав на увазі? Території в межах 91-го року. Так, да, безперечно. Тобто і тимчасово окуповані, і ті, що не підпали. Тут є два аспекти. Це, безперечно, громадські простори в територіях, тому що є приклади багатьох провідних країн, коли можете йти містом і переходити з одного громадського простору в інший. Фактично всі перші поверхи є в доступі, якщо ми говоримо про великі міста, для громади. Якщо ми говоримо про містечка чи невеличкі міста, це фактично точки єднання громади, де вони можуть збиратися, обговорювати ті чи інші проблеми, і головне – творити. Там так само мають бути послуги для сервісні послуги, які вони можуть отримати. І, але розвиток території – це не тільки про громадські простори, це так само і про увагу до деокупованих територій, про увагу до тих територій, які маємо деокупувати. І створення окремих програм взаємодії між, наприклад, Західною Україною, Східною Україною, коли постає питання, наприклад, менеджерів і напрацювання тих наративів, якими ми можемо користуватися під час деокупації. Тому що населення, яке було певний час під окупацією, це, і ми бачимо на прикладі Херсонської області, яким чином воно вдячне тим нашим колективам, які приїздять, які допомагають, тим закладам, які надають посильну допомогу для того, щоб поновилася робота культурних закладів в деокупованих територіях. І це окремі програми взаємодії і співпраці в культурній галузі. В цьому сенсі таким регіонам потрібні особливі програми, особливі підходи. Безперечно, але це не означає, що їм треба, значить, два відра на голову замість одного вдягнути, а просто, що там уже є попит. Ми переконуємося в цьому цими днями. І в тих територіях, де тривають поруч військові дії, наприклад, в Донецькій області, почали їздити наші колективи, і ми бачимо, наскільки вдячними і залученими є глядачі з цих територій, коли до них приїздять, наприклад, артисти з Києва. Тобто... І окреме питання – це, безперечно, інформаційна безпека і ще бібліотеки. Тому що, коли ми говоримо про бібліотечну сферу, у нас мільйони книжок, виданих ще з Радянського Союзу, і мова йде про необхідність залучення мільярдів коштів для того, щоб ми замінили радянську літературу сучасною українською літературою, україномовною літературою перекладною. Тому що перше, що роблять, і ми бачили це окупанти, одне з перших речей, вони, безперечно, встановлюють своє мовлення, чи коли відходять, руйнують наші телевізійні вежі, але й викидають книжки просто україномовні з бібліотеки. Так. А в якому стані українська книжкова галузь? Нещодавно відбувся книжковий арсенал, і це неймовірно для країни, де іде війна. Знаєте, американці там в соцмережах постять наші Макдональдси і кажуть, о, яка ж там війна, там спокійний Макдональдс. Вони би ще побачили книжковий арсенал. У нас є така програма «Книжка на фронт». Це досить знаковий момент. Є книжки дітям і книжки для наших переселенців, як всередині країни, так і за кордоном. Але це особливий формат. І я особисто на власні очі бачив, з якою радістю наші бійці приймають книжки, які до них привозять. Навіть перепитують... Це будь-які книжки? Ні, не просто будь-які книжки. В першу чергу книжки українською мовою, сучасні, про бізнес, класичної літератури. І це одна з перших ознак, яка відрізняє наші збройні сили від російських агресорів. Так. І галузь, безперечно, ринок досить сильно просів. Книжкові і магазини потребують окремої допомоги. І є для цього прийнятий закон. Його потрібно просто здійснити. Так само дуже успішна була програма під час ковіду «Є-сертифікатів», і на першому місці була, власне, споживання книжками. І цю програму «Є-сертифікатів» варто запускати для того, щоб, по-перше, споживач отримав можливість купувати, по-друге, це фінансування, власне, наших видавництв, їхніх потужностей. І, безперечно, це традиція читання. Тому що людина, яка читає, вона не просто більше освічена, вона ерудована, вона більш кмітлива, вона підвищує власну вартість. Точно. І попит на читання надзвичайно зріс. І окремий тут аспект – це, безперечно, дитяча література, так само, як і дитячі мультфільми. Тому що весь цей пласт, так мовити, російськомовної сфери користування літературою чи відео має бути замінений. Попит на це надзвичайно великий, ми його маємо задовольнити.
Це означає, що в умовах, коли українська сучасна література проходить бурхливо, але все ж таки початковий розвиток, ми маємо залучати ще й ресурси з Заходу, тобто перекладати світову літературу, видатні твори сучасної світової літератури. По-перше, не початковий розвиток. Ні, початковий сучасна, саме сучасна, після війни вже. І я радий багатьом авторам, хотів би подякувати, наскільки активно вони включилися. Це і книжки з сучасної літератури, і вірші, і постановки нові, які в театрах відбуваються, нові п'єси. І в цьому аспекті, якщо ми говоримо про перекладну літературу, нам вже допомагають наші партнери. Вони власним коштом перекладають книжки з української, наприклад, на французьку, німецьку, і так само фінансують перекладання книжок з французької на українську для поповнення поличок іноземних держав в українських бібліотеках. Цей процес триває, нам потрібно його розширювати. А крім того, промотувати нашу видавничу сферу на провідних ярмарках в Європі, що відбувалося впродовж минулого року, в тому числі і коштом сторони, яка приймала, і буде відбуватися в подальшому. Західні книжки, умовно, з цивілізованого світу, українською мовою. Чому не західне кіно? Я зараз говорю про нашумілу ініціативу президента, про, ну, ви розумієте, так? Про замість українського дубляжу українські субтитри. Ну, я хотів би, по-перше, щоб ми усвідомили, що проект закону стосовно більш широкого вживання англійської мови, він стосується лише в такій незначній частині аспекту, який всіх зацікавив. Головний акцент робиться на навчанні. Навчанні, причому з маличку. На запровадженні норм і створення мережі навчальних курсів для того, щоб і дорослі люди могли долучатися до вивчення англійської мови, до існування певних вимог до державних службовців, інших людей, які отримують бюджетні кошти, для того, щоб вони вивчали англійську мову. Причина досить проста. Ми підвищуємо власну вартість. Люди, які знають англійську мову, вільно комунікують, вільно спілкуються зі світом і коштують, перепрошую, з точки зору зарплати, дорожче. Друге, безперечно, це розкриття для нас набагато ширшого світу, який говорить англійською. І це світ надзвичайно цікавий, тому що це не російський мір. І в ньому є багато корисного, що ми чим можемо скористатися, в тому числі і споживання культурної продукції. Лише невеличкий аспект присвячений, безперечно, питанню в кінотеатрах. Є різні приклади в Європі, яким чином вирішується це питання, або фільми не дублюються, субтитрами показуються. Це сприяє, безперечно, кращому вивченню англійської мови. Є квотовий принцип, коли певна частина фільмів дублюється. Є приклади, коли обов'язково дублюються, наприклад, дитячі твори. Це питання для обговорення, безперечно. І крім того, в законі не сказано нічого з того, що ми вже плануємо. А мова йде і про є сертифікати на відвідання та кінотеатрів з англійською мовою. Але я думаю, що в результаті обговорення знайдемо прийнятну формулу. Стосовно дубляжу, легенда з приводу того, що це вб'є український дубляж, невірна, тому що значна суттєва частина замовлень дубляжу, 50% чи 60%, отримують зараз наші дубляжні компанії від OTT-платформ. Да, від стрімінгових платформ, Netflix тощо. Тому я думаю, що це питання, безперечно, вирішимо в прийнятний цивілізований спосіб. Крім того, я би хотів ще підкреслити, що це питання поки що це була лише ініціатива. Про це багато хто вже говорить. Це законопроект, як який поданий для розгляду, але це лише законопроект. Так, безумовно. Ще одна теза, яка прозвучала від президента, про те, що українська культура – це експортна індустрія. Який зараз, з чого складається і який об'єм має український культурний експорт на сьогодні? По-перше, я дуже радий, що почали звучати такі фрази, як експортна індустрія. До сфери культури відносяться також креативні індустрії, це дизайн, це фотографія, та сама аудіовізуальна продукція. Попит на українську культуру надзвичайно великий. Ті вистави, ті прем'єри, ті виставки, культурні події, які відбувалися впродовж минулого року і продовжуються цього року, обчисляються тисячами, і це тільки лише в Європі. Такого буму і попиту на українську культуру ніколи не було. Так, значна частина цих виступів носить благодійний характер.
Але, безперечно, за цей час встановлюються зв'язки, встановлюються нові можливості для колаборації, для спільних проєктів, які мають надзвичайно серйозний економічний потенціал в майбутньому. І у нас є кому цю продукцію виробляти. Люди зараз, які задіяні в культурній сфері, вчаться кооперуватися з нашими західними партнерами. І попит на те, що ми можемо виробляти, є, і я рахую, що він буде обраховуватися мільярдами доларів. Але в сучасному світі інформаційному така колаборація, такі контакти можуть відбуватися без участі держави. Якою ви бачите роль держави і, зокрема, Міністерства культури? Ми промотуємо, ми допомагаємо, коли до нас звертаються, знаходимо можливості там безкоштовного надання через наших партнерів майданчиків для тих самих українських дизайнерів. Але головне, що ми маємо створити умови, яким чином, залучивши західні інвестиції, можна було б знімати фільми в Україні, щоб запрацювала, наприклад, та сама система ребейтів, щоб були майданчики, де можна було б створювати українські фільми. Тобто держава має бути тим, чим вона має бути, сервісом для людей, які створюють. В тому числі і з точки зору навчання, і не тільки тих, хто безпосередньо креативних людей, але ще важливо менеджерів культури, тому що це занадто дефіцитна професія. Українська культура в світі відома чи стала відома останнім часом? Я думаю, той факт, що в Америці Куінджі, Авязовського і Рєпіна назвали українськими художниками, це усвідомлення приходить зараз. Ніхто вже не сумнівається про Казиміра Малєвича і про багатьох інших авангардистів, які належать до української школи. Але нам так само варто розширювати цей діапазон. Говорити про те, що так, Гоголь є російсько-українським письменником, але народився він в Україні, так само, як і Чехов, який визнавав себе малоросом і говорив про те, як він любить. Я родився в українському городі Таганрозі. І те саме ми маємо говорити, розповсюджувати правду, наприклад, про українське розстріляне відродження. Цю плеяду українських митців знищила радянська система в 20-30 роки. І вони належать, безперечно, до спадку, до розквіту української культури. В якому способі нам треба говорити зі світом? Спосіб – це українська культура, чи все ж таки частіше за все це? Тобто, не так, це українська культура. Я маю на увазі про те, що, як вважається, про це щойно говорили, про те, що було вкрадено в Україні, про те, що вважалося російським, але стало такого більше, ніж суто українських митців, письменників, не знаю, діячів культури і культурних постатей. Це два різних аспекти. Одна справа – говорити про те, що дійсно належить нам, щоб вони намагалися, так мовити, привласнити собі, в тому числі і давньоруська історія. А інша справа, що найголовніше те, про що ми можемо говорити, це виробляти контент, який буде витребуваний аудиторією, мається на увазі і театральні постановки, і концерти. І от це є головним аспектом того, що крім минулого, ми будемо говорити про майбутнє. І коли ми говоримо, от є така фраза, минуле для майбутнього, так, ми зберігати маємо спадщину і кричати, і бити в усі дзвіниці з приводу того, що спадщину українську грабують, і руйнують, і нам потрібно її відновлювати. Але так само переосмислення цієї спадщини, в тому числі і з приводу сучасних експозицій, ну, тому що не може так відбуватися, що в усіх краєзнавчих музеях по областях ви побачите приблизно ті самі експозиції. І люди мають хотіти йти в ці музеї. Це мають бути просторами освітніми, в тому числі, для людей. Саме тому президент говорив про музеї російсько-української війни. І ми вже знаємо чимало ініціатив на місцях. Не буду спойлерити, але є одна дуже цікава ініціатива, яку ми розробляємо з Харківською областю стосовно перетворення одного з музеїв на музей російсько-української війни. Зі свого дитинства, радянського, звісно, я 75-го року, я пам'ятаю, що у різних містах, містечках, і навіть іноді в селах були краєзнавчі музеї. Там був бюст Шевченка, опудало облізлого вовка і якась там отесана каменюка первісної людини. Іноді. Це буде те саме?
Я думаю, що це буде... Ми не повторимо той самий шлях? Я думаю, що у нас нема шансів повторювати помилки довгого розставання з радянською історією, її традиціями, яка ще була, так мовити, припорошена дуже сильно і, так мовити, російськими імперськими наративами. Той факт, що... вибору і нема часу. Той факт, що люди відмовляються від цього зараз, масове перейменування вулиць, перенесення пам'ятників, говорить про таку потребу. Але перенесені пам'ятники залишають вільні місця. І музеї, які зараз сховали свої колекції з точки зору безпеки, мають повернутися в ці простори з новим усвідомленням того, що може бути цікавим для відвідувача, який переживає і переживе цю війну. А безпека, новації – це все вкладається в поняття цифровізації. До речі, нинішня адміністрація, нинішній уряд, ну просто це одна з карток, чи, вибачте за слово, фішок. От, ми бачили дію. Краще візитних карток. Візитівок, так. Що важливо в цій, сильних сторін. В цій дії – це якраз наочне зображення того, як держава, не примушуючи людей мучитися, надає дуже прості, зручні, корисні сервіси. Абсолютно. Це зручно. Я коли писав питання, навіть собі не писав. І побачили українці, що це добре. Ну, це правда. Чи може цифровізація торкнутися культурної спадщини України, музеїв, зокрема? Має. Ми зараз створюємо, в тому числі за кошти наших західних партнерів, реєстр музейного фонду, реєстр нерухомої спадщини. Ми маємо все це оцифрувати, тому що, на жаль, це не було зроблено, як у наших багатьох східноєвропейських партнерів, впродовж останніх 30 років, але у нас шансів не зробити цього немає. Так само і сервіси стосовно того, які мають бути доступними, тому що сучасні музеї – це не тільки картини. Це так само мультимедійні рішення, це так само можливість тиснути на QR-код і прочитати додаткову інформацію. Тобто, безперечно, цифровізація вже є, але вона має стати масовою і в сфері культури. Коли в Україні з'явиться перший цифровий музей, ну, на кшталт цифрового Лувру, чи Сміцоніанських музеїв, чи Британського музею, це ж чудово просто. Ти можеш сидіти в себе в кімнаті і ходити по залу якогось там давнього Єгипту в Лондоні. Я пропонував розпочати нарешті з музею сучасного мистецтва, де, безперечно, знайдуть свої відображення і цифрові рішення. Про це багато говорили, і крім тих речей, які говорив президент, так само він згадав і про необхідність вшанування пам'яті багатьох наших культурних видатних діячів, наприклад, Параджанова. Але музей сучасного мистецтва надзвичайно затребувана історія. От нещодавно була виставка «Тияк» в Українському домі. Це роботи українських сучасних митців, створені під час війни. Надзвичайно сильне враження. Так, безумовно. Повернувшись до теми експорту культури, або навіть ми коли ми доживемо до культурної експансії України. Ви знаєте, до війни ми використовували таку фразу, що українська культура має стати невід'ємною частиною українських культурних процесів. Я думаю, що ми маємо створити зараз можливості, коли Україна стане своєрідним хабом, яка приваблює в тому числі і іноземні таланти, які і зараз приїжджають в Україну і творять, не знаю, починаючи від муралів і документальні фільми, але яка має стати привабливим майданчиком для такої співпраці. І тепер ми говоримо про те, що Україна має бути не просто невід'ємною частиною світових процесів, а має в тому числі в багатьох речах, де ми є надзвичайно сильними, задавати тон. Угу. От зараз ваші слова можуть неправильно трактувати. Зараз хто-небудь може сказати за кадром, там десь глядачка, о, у нас тут своїм треба гроші, а ви вже будете давати іноземцям. Я думаю, що іноземці, які будуть сюди приїздити, вони будуть приїздити в тому числі з інвестиціями. Що світ знає про Україну зараз? Ну, те, що Україна не Росія, точно. Я думаю, речі, про які, коли я спілкуюся з нашими західними партнерами, колегами, міністрами, які їх дивують найбільше, крім слова «стійкість», «міцність», «сила», вони дуже дивуються тим, наскільки ми любимо прекрасно.
Наскільки, так мовити, дивимось, яким чином виглядають наші будиночки, яким чином ми саджаємо квіточки, яким чином прикрашаємо своє життя. Ми культивуємо середовище. Окультурюємо середовище, яким чином ми спілкуємося. Я думаю, що це не просто історичний факт, це так само і про цінності. Ці цінності, які відрізняють нас від росіян. Тому що це цінності людоцентричності, де в центрі є людина. І ця людина творить прекрасне. Тому що якщо вона не творить прекрасне, це вже... Якщо людина не творить або не культивує щось взагалі прекрасне, зокрема... І, до речі, один маленький факт. Під час війни було зроблено соціологічне опитування стосовно вживання культурних практик українцями. Так от, за перший рік війни на 10% зросла кількість людей, які вживають культурні практики. Тобто під час війни. Ну, насправді, якщо брати... Я не пам'ятаю авторство, але я дуже люблю цю фразу, хоча тезу, хоча вона механістична, культура – все, що не природа. Ну, то українці точно знають, що якщо не окультурювати певну ділянку, вона зросте бур'яном, і ще й сусід на неї зазіхне рано чи пізно. Тому українці, ну, бодай якесь механістичне поняття окультурювання культур, точно розуміють освоювання просторів. Я думаю, ми цим дихаємо, тому що творчість Марії Примаченко, і те, коли ви подивитесь на наші народні художні промисли, їх надзвичайно багато. Є один маленький момент. Народні художні промисли, наприклад, під час Радянського Союзу настільки намагалися зробити або конвеєром, або навпаки знищити, що люди, які майстри творять, а вони, так мовити, намагалися щось приховати, сховати, настільки розповсюджувати. Зараз ми відкриті для світу. І можливості, які у нас, на жаль, завдяки війні ми отримали, і ними точно варто скористатися. Угу. Коли-небудь, після нашої перемоги, у нас знову буде купа туристів. І ви знаєте, от колись переді мною постала просто задача привезти подарунок для моїх, значить, тоді колег, я працював в Китаї і так далі. Я знайшов от те, що ви сказали. Це якісь такі поробки, доробки якоїсь промисловості такої кустарної. Чи буде колись в нас, ну не знаю, музей або мережа продажу українських там сувенірів, наприклад? Ну, до війни ми зробили такий фестиваль «Етніка», де впродовж 3 днів звезли найбільш цікаву продукцію народних майстрів сучасного характеру. Це не традиційні, так мовити, речі, але осучаснені. Ця продукція була продана за 2 дні вщент. Потреба в такій продукції, безперечно, існує. Я радий, що є багато ініціатив на місцях, в тому числі стосовно просування продукції від і народних майстрів, і сучасних виробників. Я думаю, що ми точно доживемо з вами до виставки української етніки в Мілані чи Парижі. Україна для світу. І зараз нас знають. З нашими виконавцями, з Хлубняком співає там Pink Floyd, так? І так далі, ви розумієте. Але чи не мода це? Чи не забудуть нас через 5-10 років? Що нам треба зробити, щоб цього не відбулося? Щоб мода, за висловом Коко Шанель, здається, щоб мода перетворилася на стиль, бо мода минає, а стиль залишається. В першу чергу перемогти у війні. Безумовно. В другу чергу продовжувати працювати, в тому числі над відновленням і над створенням нових продуктів під час війни. І втретє, робити той експорт, ту експансію української культурної продукції після війни. Тому що Україна вже увійшла в історію. І шанс, який нам, на жаль, надає ця війна, надзвичайно великий. І лише наша творчість, і нас, бюрократів, створення завдання умов для того, щоб ця творчість могла бути проявлена і користувалася попитом, дозволить не просто не забути, а і в подальшому промотувати Україну. Що є бренд України і що є місія України в світі, на ваш погляд? Люди. Люди і їхні таланти. Це найцінніше, що в нас є. Так. А місія? І цінності. Цінності свободи, цінності справедливості, цінності людиноцентричності, тобто людина – найголовніша цінність, яка в нас є. Це вже нікуди не дінеться. А те, наскільки ми стійкі, хоробрі і що все можемо, світ вже переконався. Я вам запропоную такий
Ми вже закінчуємо, але на закінчення такий собі ребус. Якби я вам сказав, умовно, оборона, економіка, культура, екологія, освіта і наука. Як би ви ранжирували цей перелік? Де би була культура? Те, що ми маємо залишити своїм дітям, це зброя і культура. Ну, я сказав, Сергій Жадан. Зброя і культура. Культура – це дорого? Скільки коштує українська культура? Дивіться, є питання про те, що ми завжди говоримо про економіку. А є культура економіки? Тобто, якщо ми подивимось на економіку нашу з точки зору того, що ми створюємо, ми ж не можемо створювати щось, що буде протирічити нашим цінностям, а відповідно і культурним наративам. Ні. Це невід'ємна частина нашого усвідомлення світу і того, як ми цей світ перетворюємо, яким ми хочемо залишити дітям. Ну і це, якщо користуватися вашою логікою, то це Україна і антропоцентричний світ. Угу. Тобто фактично ми можемо зараз глядачам сказати, що ми-то з вами і є культура. Питання, якою вона буде, це питання до нас. Хтось з моїх колег влучно сказав, що культура – це лейкоцити, які з'єднують наше існування як суспільство. Угу. Якщо ви будете суспільство однією людиною, це є ті лейкоцити, без яких ми жити не можемо. Ну, головне, Міністерству охорони здоров'я накажіть, бо вони спитають, які там, значить, ті хелпери, ті супресори, чи ще щось. Це вже я намагаюся погано жартувати на сам кінець. Пане міністре, пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, за те, що ви прийшли. Це прояснило багато чого. Я вважаю це заважливо. Говорити про культуру треба, тому що культура – це те, що дозволить нам створювати наше майбутнє. Зрештою, як ви правильно сказали, процитували Сергія Задана, залишити дітям культуру. І перемогти у цій війні. І, звісно, перемогти у війні. Адже ця війна за нашу ідентичність. І якщо і ви про це говорили, ми знаємо це з новин. Вони одразу знищують культурні об'єкти. Вони одразу спалюють наші книжки. Вони вбивають вчителів. Вони забороняють говорити українською мовою. Тому ми маємо робити те, що вони нам забороняють. А хто вони взагалі такі? Марафон «Єдині новини» триває. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про культурний аспект доктрини, запропонованої українським президентом Володимиром Зеленським, з українським міністром культури та інформаційної політики Олександром Ткаченком. Марафон триває. Далі новини. Не перемикайтесь.